Женевський тупик. Чому переговори США та Росії зайшли у глухий кут? Чи вдалося знайти з нього вихід у Брюсселі та Відні? І як українську карту вже завтра спробують розіграти НАТО і Кремль? Курс на Нормандію. На Банковій ініціюють реанімацію нормандського формату. Як після 2 років паузи планують оживити політичний саміт? Американець із серцем свині. Уперше в історії людині успішно пересадили орган тварини. Як почувається пацієнт і чому для унікальної операції підібрали генно-модифіковане порося? Миротворці на вихід. Влада Казахстану анонсувала виведення іноземних військ із країни і на 5 років заморозила підвищення зарплати депутатам. Підсумки наймасштабніших протестів в історії країни. Скандальна фіскалізація. Чи почали штрафувати підприємців за відсутність касових апаратів? І чи всі готові працювати за новими правилами? Мільярд на смітник. Чому щороку після новорічних свят бідні українці викидають 3 мільйони тонн харчів? Про головні події в Україні та у світі дізнаєтесь в подробицях. Я Олександр Васильченко. Добрий вечір. Залишилися кожен при своїй думці. Саме таким є стан справ після вчорашньої женевської зустрічі делегацій Росії та США. Сьогодні у переговорному процесі невелика пауза, хороший час і для аналізу першого раунду, і для підготовки до другого, бо вже завтра починається засідання Ради Росія-НАТО. У переддень саміту до Брюсселя на зустріч із генсеком Альянсу Єнсом Столтенбергом вирушила заступниця держсекретаря США Венді Шерман, аби узгодити спільну позицію. Тож, якою вона буде, зокрема, у питанні України, адже наша країна – центральна тема цих перемов. Чого чекати далі і що маємо на тепер? Найголовніші моменти далі. Без особливого захоплення. Саме так можна схарактеризувати реакцію і Вашингтона, і Москви після переговорів у Женеві. Більше того, американці це навіть перемовами воліють не називати. Та й росіяни не бачать причин для оптимізму. Про напруженість свідчила навіть протокольна фотографія. Шерман і Рябков навіть рук одне одному не потисли. Сьогодні зранку низка авторитетних ЗМІ написали, прориву в переговорах не сталося. І це цілком очікувано. Тож наразі кожна зі сторін залишилася при своїх. Із найголовнішого, Вашингтон не готовий відмовлятися від перспективи розширення НАТО. А Москва й надалі проти збільшення контингенту Альянсу та розміщення ударних ракетних комплексів. Ну й одна з головних тем – Україна. Тут фундаментальні меседжі росіян та американців такі. У статті «Нью-Йорк Таймс» написали про те, що Росія нібито хоче виміняти ситуацію довкола України на більшу гнучкість із боку США та Заходу під час переговорів. Однак це не так, бо ми не маємо планів нападати на Україну. На сьогодні на кордоні перебуває 100 тисяч вояків. І, очевидно, повернути їх у казарми чи повідомити нам про такий намір було б, безумовно, найпростішим способом продемонструвати прагнення до миру. Ми вже не раз заявляли, і я повторюю, жодних розмов про Європу без Європи. І жодних розмов про Україну без України. Ще одна червона лінія для обох країн – вступ України в НАТО. І знову ж таки, Росія категорично проти, Штати знову наголосили. Це вирішувати Києву. Сьогодні у переговорному процесі невелика пауза. Розминка перед завтрашнім засіданням Ради Росія-НАТО у Брюсселі. Першим за 2.5 роки. І перед ним сьогодні заступниця держсекретаря США Венді Шерман зустрілася з генсеком Альянсу Єнсом Столтенбергом, аби узгодити позиції щодо стримування і діалогу з Росією. Ми готові дослухатися до Росії. Проте кожен змістовний діалог має вирішувати і наші занепокоєння щодо дій із боку Федерації. Чи буде діалог НАТО і Росії змістовним? І чи досягнуть якогось конкретного результату? Очевидно, що наразі це все ж таки пошуки компромісу і проміжні переговори. А попереду 13 січня у Відні перемови Росія-ОБСЄ. І на них головною темою буде український Донбас. Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер».
Потрібно домовлятися в нормандському форматі. Це вже заявляють у Києві. І під час зустрічі українського президента з політичними радниками канцлера Німеччини та президента Франції. Володимир Зеленський наголосив, наша держава готова до предметного діалогу і конкретних рішень, щоправда, яких в офісі президента не уточнюють. За словами Андрія Єрмака, українська сторона прагне вирішити конфлікт на Донбасі винятково політико-дипломатичним шляхом. Цього ж чекають і від Росії. Ми готові шукати рішення абсолютно в усіх форматах, і в нових, і у реанімованих старих. Так, наприклад, Володимир Зеленський, президент України, вчора повідомив радникам лідерів Нормандської четвірки, що Україна неухильно дотримується рішень Паризького саміту 2019 року та готова до організації нової зустрічі. Потребу в такій зустрічі, з їхніх слів, бачить і Франція, і Німеччина. Тож разом очікуємо, що і Росія все ж таки доєднається до підготовки нової зустрічі лідерів на найвищому рівні. Бо поки що на фронті без змін. Обстріли щодня, щоправда, ця доба минула без загиблих та поранених. Наш військовий кореспондент Руслан Сміщук повернувся з передових позицій на Світлодарській дузі. Тож, якими калібрами звучить режим тиші? Дивіться в його репортажі. Ворожі бліндажі на обрії в степу, в армійських укріпленнях сліди обстрілів і залишки реактивних гранат. Це передова навпроти Дебальцева, так звана Світлодарська дуга. Вони тоді добре сипали нам, мабуть, 4 дні підряд нам дозволу не давали відкрити вогонь. Вони відкрили там бігали, чоловік 15. І жінки, блін, відкрито нас насипали. І саме я стояв тут на спостережнику. Добре, що там був. Двері були відкриті і прилетіло сюди. Нормально так сипануло, тут це в осколках було. Було печально, звісно. Ці обстріли, кажуть бійці, були ще до початку святкового перемир'я. Зараз тут відносно тихо. Ситуація більш-менш стабільна, але провокаційні питання виникають. Є постріли, є і як сусіди, так і у нас тут, рядом. Обично ночне время, переважно. Ага. Тобто десь з 6 вечора і до 12 ночі десь. А так, більш-менш стало краще. Та все одно ворог нагадує про себе. Бувають провокативні якби, обстріли. Ну, це один із елементів здійснення провокативних обстрілів. Те, що ви зараз чуєте, вибухи. Це проходить постійно. От зараз на горизонті чуємо серії потужних, але далеких вибухів. Це, можливо, артилерія. І взагалі військові розповідають, що останнім часом супротивник, вочевидь, на своїх полігонах постійно влаштовує навчання, готується до чогось, активно застосовуючи при цьому важке озброєння. А ще дошкуляє мінлива зимова погода. Температура постійно коливається від заморозків до потепління. Та важко. Чистимо, вбираємо, грозюки по коліна. Снігу по шиї, слава Богу, вже розстало трохи легше. Та вояки розуміють, заради кого вони стоять тут, на передовій. Передаю привіт своїй мамі, брату і сестрі, а найбільше її привіт хочу передати своїй донечці. Я вас дуже всіх люблю, скоро повернусь. Слава Україні! Із Донеччини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Політичне рокірування та перебудова системи безпеки – це те, що відбувається в післяпротестному Казахстані зараз. Там призначили новий уряд, щоправда, здебільшого зі старих міністрів. Окрім того, президент країни обіцяє кадрові перестановки і в силових відомствах. А з 13 січня з Казахстану поетапно виводитимуть військовий контингент сил об'єднаного договору про колективну безпеку. Через 2 дні почнеться поетапний вивід Объединенного миротворческого контингента ОДКБ. Процесс вывода контингента займет не более 10 дней. Считаю, что пришло время отдать должное народу Казахстана и помогать ему на системной и регулярной основе. Цієї ночі помер голова Європарламенту Давид Сасолі. Причина ускладнення після так званої хвороби легіонера. Що це за недуга? Чому медикам не вдалося врятувати Сасолі? І чому після того, як спікер занедужав, взялися уважно перевіряти водогін у будівлі Європейського парламенту? Про все це розкаже наша кореспондентка з Брюсселя Олена Абрамович.
Приспущені прапори біля будівель Європарламенту у Страсбурзі і Брюсселі, перед Єврокомісією і Радою ЄС. Євросоюз у траурі. Помер чинний президент Європарламенту, 65-річний Давид Сасолі. Сумну новину сповістив його речник сьогодні вранці через соцмережі. Давид Сасолі помер у першій 15 11 січня в онкологічному центрі в місті Авіано в Італії, куди його госпіталізували. Про дату і місце похорону буде повідомлено найближчими годинами. У попередньому дописі напередодні йшлося про те, що Давид Сасолі потрапив до лікарні ще 26 грудня через серйозні ускладнення внаслідок дисфункції імунної системи. Протягом осені політика було госпіталізовано декілька разів через хворобу легіонерів. Діагноз оголосив сам у листопаді, коли у відеозверненні пояснював свою тривалу відсутність на роботі. У вересні під час сесії в Європарламенті я зліг із важкою формою пневмонії, легіонельозом. У мене була дуже висока температура і мене забрали у Страсбурзьку лікарню. Згодом я повернувся до Італії на одужання, але стався рецидив. Збудника хвороби легіонера час від часу виявляли у водопровідній системі ось цієї будівлі Європарламента в Брюсселі, а також у Страсбурзі, у місцевому водогоні і в парламенті, зокрема. Через це цю будівлю Європарламента у певний момент навіть думали знести, на її місці збудувати нову, та згодом обмежилися перекриттям постачання гарячої води. У прес-службі парламенту ще в листопаді запевнили, підчепив хворобу Давид Сасолі не в парламенті, а ймовірніше в готелі в Страсбурзі. Бо після оголошеного діагнозу будівлі перевірили і всі аналізи виявилися негативними. Наразі причини смерті політика не обговорюють, висловлюють співчуття родині і світлі спогади про нього. Усі любили його усмішку та доброзичливість. У той же час він умів боронити те, у що вірив. 1989-го він був у Берліні серед молодих європейців, коли упала стіна. І відтоді обстоював демократію та об'єднану Європу. Давид Сасолі – італієць. Перші 30 років своєї кар'єри працював журналістом. Спочатку в газеті у Флоренції, звідки він родом, потім у Римі, у друкованих ЗМІ та на телебаченні. Євродепутатом у Перше його обрано у 2009-му, а через 10 років, 2019-го, отримав посаду президента Європарламенту. До кінця свого терміну він не дожив лише кілька днів. Наступного тижня Європарламент має обирати нового очільника. Із Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Розбили скроню і травмували око. У столиці двоє молодиків напали на телеведучого Андрія Куликова. Сталося це ще 7 січня, але повідомили про інцидент лише зараз. За словами медійника, невідомі попросили в нього цигарку, а після відмови почали бійку. Відібрали гроші, мобільні телефони, банківську картку. Пін-код від неї зломисники буквально вибивали з пана Куликова. Нападників поліція затримала, зараз вони у СІЗО, а сам потерпілий вдома у задовільному стані. Напад із професійною діяльністю ані ведучий, ані прокуратура не пов'язують. Українські поліцейські, рятувальники, прикордонники та нацгвардійці стануть багатшими на 10%. Саме настільки їм обіцяють підвищити зарплати вже з лютого. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. За його словами, попередні два роки у кошторис на це грошей не закладали, а 2022-го виділили майже 3 мільярди гривень. І, нагадаю, останнім часом із лав Нацполіції масово звільняються працівники, і причиною називають саме низькі зарплати. Так, оклад патрульного становить від 10 до 14 тисяч гривень, а це менше, аніж офіційна середня зарплата, закладена в держбюджеті. Або даєш чек клієнту, або сплачуєш штраф на суму в чеку. І з 1 січня в Україні запрацювала тотальна фіскалізація. Іншими словами, підприємці, які мають найманих працівників, приміром, власники кав'ярень, перекарень або невеличких ательє, повинні встановити касові апарати. Підприємці довго мітингували і вимагали відтермінувати цю норму, але марно, закон уже набув чинності. Тож, чи штрафують когось і про які поблажки заговорила влада, Олена Логінова розкаже. Вони мітингували, перекривали вулиці та брали в облогу парламент. У
усе, аби депутати передумали і відтермінували ухвалений закон про обов'язкові касові апарати. РРО я ставити не буду, я розумію, що перший штраф, він забере мене весь мій заробіток за півроку, за рік. Але таки доведеться. У грудні депутати підприємців не почули, тож із 1 січня тотальна фіскалізація стартувала. Новий рік – нові правила. Тепер ФОПи мають обов'язково встановити касові апарати для своєї роботи. Від такої ідеї підприємці не в захваті. Чому? Ідемо дізнаватися прямо у них. Знайомтеся, це Тетяна. Вона веде мене до своєї невеличкої майстерні з ремонту одягу. Розташоване її підприємство у непримітному старенькому приміщенні. Скаржиться, умови далекі від комфортних. У маленькій кімнаті і тісно, і холодно. Та ще й своїх працівниць, жінці, довелося звільнити. Була ФОПом второї групи, у мене було 4 найманих працівника. Но знаю, що ведеться з нового року РРО, я була вимушена уволити людей. Потому что вот при таком бизнесе его вести просто нереально. Навантажение около 100 тысяч в год на маленького ФОПа просто никто не потянет. І звільнення людей – це був єдиний шлях обійти касові апарати, каже Тетяна. Тобто перейти з ФОПа другої групи на першу, аби штрафів не платити. Бо касові апарати – це розкіш. По-перше, їх треба купити і обслуговувати. По-друге, є й супутні витрати. Приміру, на безперебійний інтернет або спеціальну бухгалтерську звітність. РРО – це підрозуміває бухгалтерський учет. Похлеще, чем у больших предприятий. И то, что они говорят, дают бесплатную программу, она не работает. Вот как я могу это все ввести в кассовый аппарат, когда это покупалось годами? И где мне брать документы на это? Хотят нас кинуть, как на амбразуру, и при этом нас штрафовать. Не треба драматизувати, парирують у владі. Закон про касові апарати, кажуть, має допомогти і споживачам, і економіці загалом. Це про 40 мільйонів наших співгромадян, які отримують врешті-решт право на чек. Тобто ми з вами припиняємо бути найбільшою тіньовою економікою Європи. Тож що саме передбачає закон? Касові апарати мають встановити у себе ФОПи другої, четвертої групи. Усі ті, хто мають найманих працівників. Це маленькі кав'ярні, пекарні, перукарні, інтернет-магазини, секунди. Причому незалежно від доходу. І це суперечливий момент, кажуть експерти. Навіщо кав'ярні, вибачте, касовий апарат? Тобто, що збирається контролювати держава? Скільки чашок кави продав? Тобто, тут треба було переглядати підприємців, яким касовий апарат апріорі не потрібний. Зараз ви можете побачити дуже багато кав'ярні, там вони не приймають карточки для того, щоб не показувати свою реалізацію. Але той, хто не видаватиме клієнтові чека, отримає штраф за першу непроведену через касовий апарат операцію – 100% від суми купленого, за другу і наступні – 150. А оскільки закон уже 11 днів як чинний, то ФОПівців уже можуть штрафувати. Немає ніякого перехідного періоду для того, щоб підприємці могли спокійно запровадити касовий апарат. Нема гарячої лінії, на якій можна нормально зателефонувати, отримати консультацію, чому тебе не видає там як квитанцію, не ту, яку потрібно, чому там помилка і так далі. Тобто сервісної служби від податкової, вона просто-напросто відсутня. Тож у владі таки заговорили про поблажки. І навіть відповідну поправку до закону подали. Відповідно до якої ми пропонуємо не застосовувати штрафи до фізичних осіб-підприємців, щоб встановили реєстратори рахункових операцій до 1 лютого. Оскільки були певні нарікання, були певні збої в роботі приватних операторів програмного забезпечення для РРО. Та це лише напівзахід. Попри всі протести, норма про обов'язкові касові апарати вже працює. Олена Логінова, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер». Бідні й марнотратні. Щороку українці, які скаржаться на безгрошів'я, викидають на смітник понад 3 мільйони тонн їжі, а статистика лише цих новорічних свят – ще смачніше. У Центрі управління відходами порахували, що люди викинули продуктів на суму до мільярда гривень. Звідки в нас таке нераціональне споживання і як йому запобігти? Ірина Розова готова розповісти. Забиті парковки, переповнені супермаркети та величезні черги на касах. Ні, це не анонсоване наближення кінця світу. Це українці скуповуються до свят. Що в людей
Чи страхи які є? Чи взагалі? Ну, не знаю, я не можу поняти людей. Чи, вибачте, лишні гроші? Гроші, можливо, і не зайві, але як пройти повз свіжі овочі та фрукти, а ще повз червону рибку та смачного тортика до чаю? Отже, втриматися важко. І вже за кілька днів тонни недоїдків та зіпсованих продуктів опиняються ось тут, у смітнику. Лише за новорічні свята українці викидають продуктів приблизно на 1 мільярд гривень. Так порахували в Центрі управління відходами. Цифри приголомшують і роблять з України топ-державу з нераціонального споживання харчів серед європейських країн. Як виправити ситуацію? Спочатку питаємо самих українців. Знаєш, воно швидко все портиться. Зачем много покупати? Купив собі чуть-чуть, покушав і все. Ну, тобто, зачем перевод делать продукт? Ми зарані спішили на список з жіною і по цьому списку ми покупаємо. На папірчику написати, запланувати, що треба зготувати, що треба зробити. І з цим списком йти в супермаркет. Українців ми спитали, тепер йдемо по поради до спеціалістів. Добрий день. Доброго дня, вітаю. Галина – дієтолог. Про здорове харчування знає майже все. І попереджає, аби уникнути зайвих закупівель. Потрібно йти не на голодний шлунок. Потрібно перекусити, хоча б з'їсти якийсь банан чи яблуко. А купувати продукти лікарка радить із розрахунком лише на одну святкову вечерю. Більшість українців навіть не знає, що зберігати салат, який заправлений будь-якою заправкою, ну не тільки майонезом, максимум 18 годин. 24 години – це якщо там немає птиці, м'яса, риби в цьому салаті, де немає свіжих продуктів, тому що потім починається процес бродіння, а це ж все шліфується, як кажуть в народі, алкоголем солодким. І в кращому випадку переїдання гарантоване, у найгіршому – харчове отруєння. Ну а зіпсовані смаколики йдуть у смітник. Чому ж небагаті українці ладні половину своїх заробітків витрачати на те, аби столи ломилися? Причин тут кілька. Перша – традиції, за якими на свято має бути то 33, то 12 страв. Аби самому наїстися і гостей нагодувати. Ми українці, ми такі щирі, відкриті, і якщо гуляти, то на всі 100%. Наша гостинність в першу чергу проявляється в тому, що посадити за стіл і накормити. Друга причина – історична. Століттями в нашої нації формувалося відчуття нестачі, тож спрацьовує механізм. Коли можна, треба брати більше. Це пов'язано з ситуацією війни. Коли був голод, коли були часи, що складно було дістати їжу, харчі, якісь певні речі, да? І таким чином воно все накопичувалось. Той період був дефіцит. Цього не вистачало, і люди намагались набрати якомога більше. А ще свята нагода побалувати себе тим, що зазвичай дозволити не можна. Це і ікра, це і червона риба, яку ми не споживаємо в тих кількостях, які ми виставляємо на стіл. Я вже не говорю про традиційні салати, які самі по собі є, ну, надзвичайно ситними, і одного того салату би вистачило. На сам кінець усі недоїдки опиняються у звичайному вуличному контейнері для сміття. Далі ці відходи потрапляють на звалище, де відбувається тривалий процес їх розкладання, бродіння, внаслідок чого ці процеси посилюють кліматичні зміни. Отже, і удар по гаманцю, і екології на шкоду. Ірина Розова, Валентин Біліч, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Собор у вогні. Ще вранці такими заголовками рясніли повідомлення мало не всіх харківських ЗМІ. Над найбільшим у Східній Європі Свято-Благовіщенським кафедральним храмом купчилися хмари диму. Як виявилося, згодом горів не сам собор, а господарча будівля поруч, тож за годину пожежу ліквідували. Її причини ще з'ясовують, ані люди, ані сама церква не постраждали. Вони скинулися і купили старовинний палац. Три львівські родини вирішили придбати, аби врятувати підгорецький маєток. Біля Стрия. Не плутайте із його тезкою Підгорецьким замком. Аби віднайти автентичні меблі та оздоблення, новим господарям довелося помандрувати схожими палацами. Який вигляд маєток має зараз і скільки грошей на нього витратили, Христина Гашенко все знає. Прошу заходити. Доброго дня. Підгорецький палац за новенькими дверима вже відремонтовані великі та просторі зали. Із 60 кімнат встигли відновити лише 7. Використовували тільки натуральні будматеріали. Приміром, задля ліпнини на стінах замість звичного декоративного пінопласту використали гіпс. В Польщі набагато цих палаців і більш збережено, ніж в нас. Красиві,
милує око. І звітам по фотографіях, по їхніх світлинах це переносили в наш. Старі дерев'яні сходи замінили на нові. На ці роботи знадобилося більше 4 років. При реставрації цих сходів було дотримано повністю старі сходи, взято як залекало, і один до одного відновлено. Тобто всі ці елементи, узори, навіть оце повністю відображає те, що було в старовину. Меблі теж автентичні, їх привезли з-за кордону. Це італійський з Італії перевезений диван, це мебель, дзеркало так же само з тим столиком. А ось ця картина привезена з Польщі, ймовірно, раніше належала попереднім власникам маєтку. Ті люди старожили, які розказували нам то, що було в ті часи, що тиждень часу перед палацом горіло, не згоряло, все повністю було спалене. А картини, які були в палаці, були вивезені. Тобто їхня доля, тобто вони були в приватних колекціях. І таких картин десятки, припускають історики, а ще чимала бібліотека, яку розікрали та знищили. Спочатку маєток належав князю Станіславу Яблоновському, згодом барону Бруницькому. Утім, після радянської влади від палацу майже нічого не лишилося. Там влада розмістила школу-інтернат, а згодом – рибгосп. В кімнатах нижнього поверху розводили рибу. В підвалах приміщення помістили ванни для розмноження форелі. Ця волога почала нищити палац. За короткий проміжок часу обвали в садах, міжповерхові перекриття, грибок почав виїдати стіни. По суті, у 2010 році це була вже руїна. Сьогодні власникам вдалося відновити ці кімнати. Це приміщення, де працювала тільки прислуга, де повністю, можна сказати, це поверх, який керував цим палацом. Понад 100 років тому в маєтку працювало більше 40 людей. Сьогодні їх рідні та родичі повертають частину втрачених речей до палацу. Від останніх власників тут збереглися срібні ножі та виделка, а ще ось такий порцеляновий посуд з емблемою одного із господарів палацу. А ось ці старовинні шафи, столи та комоди докуповували вже нові власники маєтку. Це, направду, дуже цінні і старовинні стільці. Це стільці 1710 року з паспортом. Скажемо, там приблизно 100-200 доларів стілець коштує. А ще, як і кожен старовинний маєток, Підгорецький має свою легенду. Буцімто палацом блукає привид дружини одного з попередніх господарів, яку чоловік за зраду живцем замурував у тутешніх стінах. Багато хто розказує, що чули і плач, і якийсь стукіт, і боялися тут ночувати. Перетворювати палац на готель чи ресторан власники не планують, а ось для туристів маєток відкритий. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Штаб-квартиру Джеймса Бонда продали. Розкішні двоповерхові апартаменти у центрі Лондона, відомі як «Офіс Мі-6» у фільмах про агента 007, пішли з молотка. Зазірковий пентхаус анонімний покупець виклав понад 54 мільйони доларів. Будинок, розташований у Уайт-Холі, урядовому кварталі між будівлею британського парламенту та Трафальгарською площею. Раніше саме тут було британське міністерство оборони та офіс Вінстона Черчилля, коли той працював військовим міністром. А от деякі власники української престижної нерухомості на Чорноморському узбережжі останні кілька років живуть, наче герої іншого популярного фільму. Багаті теж плачуть. Миколаївська рибаківка буквально сповзає в море. Піщані схили, на яких стоять будинки, обсипаються, а пляж майже повністю опинився під водою. Хто перетворює український курорт на Атлантиду і як врятувати людей, які там живуть? Пан Анатолій показує подвір'я свого будинку. Територія хоч і велика, та жити повноцінно, каже, тут неможливо. Не садимо, не цей, тому що страшно навіть трактор загнати, щоб він, к приміру, якщо убрати це все, спахати, може піти в місті з кручами. Будинок над морськими схилами. Уже протягом багатьох років ділянка поступово сповзає. Першим сунувся паркан, далі стихія забрала город. На черзі – сараї, перелякані і сусіди по вулиці. Год 5 може бути, і підуть уже постройки, тому що море наступає. От скільки я тут живу,
Я ні разу не присутствував, коли воно обвалилось. Валиться воно туди, коли немає людей, не йде. Територія села Рибаківка поступово зникає. Ось уже як півстоліття. Море забрало декілька будинків та дорогу. Наступні руйнування – лише питання часу, з острахом зауважують місцеві. Проблема постала особливо гостро, коли підприємці взялися забудовувати берег. Ви бачите, вон пірси, там база відпочинку. Оті пірси, вони були далеко в морі. Море було близько до берега. Він зробив пірси в морі, тому море почало забирати біля нас і туди намивати. Його пірси замило, а в нас після його отих конструкцій за рік ушло 30 метрів берега. Тепер у селян немає і пляжу. Під кручами не те, що відпочивати, ходити небезпечно. Лучше туди не йти, тому що навісла і тріщини. Може обвалиться. Періодично у нас шторма доволі такі серйозні. І підмиває берег під низ, вверх нависає. І воно в процесі рушиться. Край мальовничих схилів добре видно зверху. Потенційно небезпечних місць багато. От там в тій стороні впало неділю назад великий кусок, і там знов відкололося. Падало і падати буде, бо цей процес природний і постійний, констатують науковці. І від цього періодично потерпають інші села на Чорноморському узбережжі. Південь України він характеризується певними ґрунтами, певним ґрунтовим складом ґрунтів. І особливостями є те, що поверхневий шар ґрунтів він складається з таких от пухких порід. Будь-які процеси, зокрема там перевищення вологості, зокрема обмивання водою, так, призводить до руйнування. Та вихід є – берегоукріплення, кажуть керівники місцевої громади. Міжнародний опит. В морі ставляться десь метрів 150 буни залізобетонні, до двох метрів над рівнем моря, паралельно берегу ставляться в морі. Метрів 150 від берега і метрів 150 длиною. Утім, самотужки проєкт берегоукріплення громада не потягне, бо ж йдеться про сотні мільйонів гривень лише для однієї Рибаківки. Тож люди чекають допомоги або інвесторів, або держави. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал Інтер, Миколаївська область. Цифри вгору, діти в школу. Попри рекордно високі темпи поширення коронавірусу в Німеччині, а це понад 50 тисяч інфікованих щодоби, школярі після канікул повернулися за парти в рамках антиковідного експерименту. Якого саме, наша Тетяна Лугунова з Берліна розкаже. Ранок у школі міста Бон. Починається він через день із тестування на коронавірус. Попри рекордні цифри хворих на ковід, щодоби в країні фіксують майже 50 тисяч нових заражень, влада Німеччини вирішила не переводити дітей на дистанційне навчання. Аби контролювати ситуацію, школярів тестують за рахунок держави. Школи мають працювати, це пріоритет. Тому ми перевіряємо здоров'я дітей тричі на тиждень. Постійно провітрюємо приміщення, носимо маски. Ну і, звісно, на ковід тестують не тільки учнів, а й учителів та всіх інших працівників закладу. Якщо раніше експрес-тести дітям робили лише зі згоди батьків, то тепер перевірка на вірус обов'язкова. Без неї перебувати в колективі заборонено. Мені подобається, що я можу навчатися з друзями в класі, а не вдома дистанційно. Тут краще. Тестування дуже важке, адже воно показує, інфікований ти чи ні. У цьому, щоправда, сумніваються німецькі епідеміологи та навіть очільник Міністерства охорони здоров'я. Карл Лаутербах доручив інфекціоністам перевірити, які саме із сотень наявних на ринку експрес-тестів на коронавірус здатні виявляти домінантний нині омікрон. Їх перелік офіційно оприлюднять уже найближчими днями, щоб німці знали, кому з виробників можна довіряти. Якщо омікрон шириться світом, то нової гібридної мутації дельта-крону боятися, вочевидь, не варто. Про виявлення цього штаму напередодні повідомили кіпрські науковці. Мовляв, з'явився новий варіант, уражає так само важко, як дельта, а поширюється так само швидко, як омікрон. Утім, представники ВООЗ заспокоїли, ніякого нового штаму, схоже, немає. Дельта-крон виник унаслідок забруднення зразка вірусу. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, Німецьке бюро телеканалу Інтер.
Не встиг зробити щеплення, сиди вдома та ще без грошей. Міністерство охорони здоров'я розширило перелік професій, які підлягають обов'язковій вакцинації проти ковіду. Так, з 31 січня всі працівники місцевого самоврядування, медики та комунальники мають вколоти хоча б одну дозу. Інакше їх не пускатимуть на роботу і не платитимуть зарплату. Виняток зроблять лише для тих, хто має протипоказання. Нагадаю, що зараз обов'язковою вакцинація є для освітян, держчиновників, соціальних працівників та залізничників. Справжній прорив у медицині зробили американські хірурги. Лікарям вдалося успішно присадити серце свині людині. Таку операцію проводили вперше у світі. Як почувається людина зі свинячим серцем? І чому для унікальної трансплантації обрали генно-модифіковане порося? Далі в сюжеті. Цей монітор уже третій день показує, як серце свині б'ється в грудях людини. Американські хірурги провели першу в світі подібну трансплантацію і подарували пацієнту шанс на життя. А медицині – шанс на новий прорив. Пацієнт прокинувся, він одужує і вже розмовляє. Хто ж цей пацієнт, який наважився на такий експеримент? Девіду Беннету 57. І ця операція стала його останнім шансом на порятунок. Через хворе серце він понад місяць був прикутий до лікарняного ліжка і жив лише завдяки апаратурі. Тож варіантів, окрім як погодитися на пропозицію лікарів, не було. Цей чоловік мав тяжку хворобу і розумів, що навряд чи покине стіни лікарні. Однак він відчув, що операція дає йому шанс. І тоді він сказав, я не хочу помирати, але якщо таки помру, можливо, ви дізнаєтеся щось, що зможе допомогти іншим. І хоча сама операція минула вдало, успішну реабілітацію лікарі не гарантують. Дотепер ціле серце тварини людині ще ніхто не пересаджував. Та й аби провести трансплантацію, Девіду лікарі брали спеціальний дозвіл у влади. До процедури готували й свиню. Тварину-донора генетично модифікували. У неї видалили так званий цукровий ген, який виробляє фрагмент травлення ізомальтазу. У людини він би викликав сильну імунну реакцію, що призвело б до відторгнення органа. Це зміна правил гри, тому що ми отримаємо такі органи у вільному доступі, якщо, звісно, все піде добре. А я сподіваюся, так і буде. Ми розробили метод генетичної модифікації. Він дозволить вносити додаткові корективи у донорські гени, щоб підлаштувати серце під конкретного пацієнта. Унікальну операцію провели фахівці з університету Меріленда. Сподіваються, що їхній успіх допоможе врятувати життя багатьох людей по всьому світу. Бо лише в США на пересадку чекають близько 100 тисяч осіб. І не дочекавшись донорського органа, щодня помирають 17 пацієнтів. Вікторія Парфенюк, подробиці, телеканал Інтер. Корови в окулярах. Турецький фермер винайшов незвичний спосіб збільшення надоїв. Чоловік буквально відправляє рогатих у віртуальну реальність. А там навіть узимку тепле сонце та широкі зелені луги. І тварини думають, що пасуться просто серед літнього поля, а не їдять сіно в прохолодному сараї. Крім того, у приміщенні постійно грає класична музика. За словами фермера, після такого віртуального пасовища кожна корова дає на 5 літрів молока більше. Молочні експерименти практикують і на Закарпатті. Понад 5 років тому місцевий поліцейський зняв форму, здав зброю і почав готувати сири. Сьогодні він власник сироварні, де виробляють понад 15 унікальних видів сиру. Чорного, жовтого, синього, зеленого, за смаком вина, цибулі, лаванди, липи та навіть винограду. Скільки коштує такий незвичний сир і як один сон перетворив копа на кулінарного майстра? Мар'яна Мартин розкаже. Щодня Олексій Синєльніков приходить у свою скарбницю, а радше темницю. Тут дозрівають його сири. Кожну головку чоловік оглядає, протирає та перевертає. Це щоденне перевертання кожної головки сиру, це контроль за температурою, контроль за вологістю, це прибирання поверхневої плісніви, якщо вона з'являється. Бо тільки пропустиш щось, він покаже характер. У приміщенні 11 градусів і волого, кожен продукт промаркований. Чоловік добре знає, де який лежить, впізнає кожну головку. Знає, скільки витратив на неї молока та який інгредієнт додав у продукт. Оце, отакий колір у нього, бачите, який баклажан, я би сказав. Цей колір ми отримуємо шляхом того, що ми от таку звичайну нашу головку сира кладемо у тазик з 4,5 літрами червоного вина. Понюхайте, ну.
Відчутно. Віно. Оце сир з лавандою. Та не єдиною лавандою. У листі винограда з липою, із чілі, томатами, горіхами та навіть цибулею. Чоловік експериментує з найрізноманітнішими смаками і кольорами. От, приміром, чорний сир. Щоб я його зараз розрізав, то внутрі він буде так само чорного кольору. Ого. Я перепробував дуже багато чого. І активоване вугілля, і сік шовковиці, і сік чорниці. А тут я поки що не знайшов кращого натурального формника, як черніла каракатиці. Додає у свою продукцію лише натуральні інгредієнти. Є в його темниці справжні витримані сири. А ось цей сир найстарший у камері дозрівання Олексія. Він тут знаходиться з 2018 року. Усі смаки сирів чоловік вигадує сам, власне, і готує їх теж сам. Ось у цій сироварні. Сюди заходимо, наче у хірургічне відділення. Бахіли, халат, шапочка. Ну і заходимо в святая святих. Це наш цех. Тут ми варимо сир. Взагалі сир – це стрибок молока у вічність. От зараз ви спостерігаєте за процесом, це ми вже охолодження проводимо. Наш процес пастеризації, ми використовуємо процес пастеризації, який носить назву легкий довготривалий. Молоко купують відбірне, усе перевіряють, його пастеризують, згодом охолоджують. У кожне додають свою бактерію – сироватку. Готовому сирному зерну надають форму і під прес. Через цю мікроперфорацію воно сиворотка активно починає відходити. І потім кожну форму ми переносимо ось так сюди. І починаємо ми процес пресування. А процес пресування він відбувається приблизно наступним чином. От дивіться. Після всіх процедур уже сформована грудка настоюється 2 доби у спеціальному розсолі. Сохне 2 дні і тільки після цього потрапляє на полиці темниці, де сир дозріває. Готовим до вживання він стає щонайменше через місяць. А на мене дегустація чекає вже зараз. Оскільки сири в Олексія особливі, пропонує цікавий квест. Давайте спробуємо з вами провести дегустацію всліпу. Я вам буду накалювати сир, а ви спробуйте вгадати, що ж це за смак. З чим він? Я щось не можу поняти. Горіх, що ли? Так, да, правильно. Ага, горіх. Пробуйте. Томати? Так, так. А ось у цій міні-сироварні 5 років тому все починалося. Сюди 10 літрів молока. Получилося, сподобалося. Затягнуло настільки, що вже якщо раз в тиждень не зварив, я вже некомфортно себе відчував. Раніше чоловік працював у поліції. Каже, йому буквально наснилося, що він вироблятиме сир. Дружині Світлані теж колишній поліцейський і досі не віриться, що хобі чоловіка переросло у невеликий сімейний бізнес. Я взагалі була в шокі. Я взагалі не розуміла, як його із його бувшої освіти, роботи він перекваліфікувався, щось собі придумав. Я думала, то його через місяць перейде, перегорить, але бачите. Крафтовій сироварні уже майже 5 років та планів чимало, каже подружжя. Мріють ще й про власну ферму з коровами. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область. Його співають у всьому світі і показують у відомих голівудських фільмах. Український щедрик – один із символів Різдва та неофіційний гімн свята. І як цій простій пісні 100 років тому вдалося підкорити Америку, і як сьогодні вже з використанням інтерактивного шоу популяризують щедрик на його батьківщині, розкаже моя колега Карина Вакарєва. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Хто ж не знає цієї пісні? Щороку ця композиція облітає весь світ. Така проста мелодія із 3 нот та 4 звуків. Наш щедрик вже давно став символом Різдва, його магією. Тут, у музеї кіно Довженко-центру, облаштували цілу мультимедійну виставку під такою назвою. Всі охочі зможуть побачити, як щедрик став від фольклорної пісні світовим хітом та різдвяним гімном, а ще візитівкою України. Тож популяризувати наш щедрик взялося Міністерство закордонних справ. Воно дуже пасує якраз до нашої ідеї показати імідж України за кордоном, такою, як вона є. Ми
повеземо його в США, різні виміри цього проєкту. Нагадати, що ми зробили внесок в культурно-історичну спадщину, показати, скажімо, і сучасний вимір цієї пісні і мелодії. Нас надзвичайно зацікавила співпраця з Міністерством закордонних справ, оскільки популяризація культури – це є частина дипломатичної місії. За атмосферу свята тут відповідав академічний камерний хор «Київ». У їх виконанні прозвучало кілька відомих колядок та щедрівок під супровід сопілок та дзвоників. А над інтерактивним шоу півроку працювала ціла команда художників та аніматорів. Тут чекатимуть на відвідувачів до 16 січня. Вхід безкоштовний. Карина Вакарєва, Сергій Коваль, подробиці, телеканал «Інтер». Стежте за розвитком подій на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Гарного вам вечора і до зустрічі на «Інтері».